Близько двох десятків людей сортують продукти біля одного зі складів у Полтаві. Це допомога для переселенців від благодійників із Італії, каже Давид Жалагонія. У нас контракт на 10 тисяч наборів на місто Полтава. Машини приходять десь раз або два рази на тиждень. Частина уходить на Кременчук, частина фасується в Полтаві, здається, тільки ВПО. У нас видача кожного і середи, і четверга. Кожної неділі приблизно 500-700 наборів. Окрім працівників благодійного фонду, долучаються до сортування і самі переселенці. Фасувати борошно допомагає Ігор Рябець із Харкова. Надали допомогу у вигляді там борошно, олія, макарони. І наше завдання дуже просте – розпаковувати і складати в мішки, щоб воно було, потім було більш організовано. Багато людей допомагає, навіть не завжди і попадеш допомогти. Працюють наші волонтери, це близько 6 чоловік, ті, що в фонді постійно. А також ми запрошуємо всіх, хто хоче долучитися до фасовки, також приходять і переселенці, допомагають. Наразі десь приблизно чоловік 25 фасує. Водночас, за словами Давида Чалагоні, зростає і попит на гуманітарну допомогу. Маємо заявок приблизно 6 тисяч, які ще не оброблені, і вже опрацювали приблизно 4,5 тисячі. Волонтерка з Харкова Валентина Янченко допомагає не лише фасувати продуктові набори, а й обробляє заявки, які подають через соцмережі. В офісі працюю з актами, відвантаження, приходу гуманітарної допомоги, видачу людям ведемо. Є такі люди, які дзвонять і не можуть заповнити, то ми їх записуємо без Google форми. Ми їх окремо по дзвінку, я записую ім'я, фамілію, ім'я, прізвище та номер телефону. І вони приходять якось вне черги і без Google форм. Продуктові набори з Італії у Полтаві почали видавати на початку червня. Наталка Шарай та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.